У річницю повномасштабної війни о 10-й годині в Свято-Троїцькому духовному центрі розпочалося богослужіння. На молебень за перемогу України і мир прийшла тернополянка Алла Шевчук. Такий день не можна не прийти в храм. Тут отримую спокій, душевний спокій. Легкий на серці легше і на того. Переживаю за всіх тих дітей. У мене є племінник і племінниці чоловік. Вони в тих гарячих точках на Донецьку. Молимося за них, щоб вони були живі, здорові там. І перемога, перемога. Надіємося, що буде перемога. Клірик Свято-Троїцького духовного центру отець Богдан каже, молитви за Україну, мир, перемогу і наших воїнів відбуваються від початку війни з 2014 року. Але сьогодні всеукраїнська загальна молитва. Так, наших молитв було багато. І, звісно, що кожна молитва, вона буде вплетена. І наша молитва сьогодні, молебен, вплетений в той великий вінок молитв за скоріший мир у всьому світі. Будемо просити за мир, але в тому розумінні, що тільки за найближчу перемогу, перемогу добра на слово. Також 24 лютого за мир молилися парафії Української греко-католицької церкви. В архікатедральному соборі триває безперервна молитва. Моліться, молитва має силу. Наші священники їдуть на передову, твердість поїхало три групи. Вони були недалеко Бахмута, і командир розказує, так, каже, фарагатили кулемети, міни, ми всі поховались. Ми всі молились, і тут летить ракета. Але молитва нашого солдата є сильніша, чим московська ракета. Вона не розірвалася. Ми лишилися всі живі. Дай Бог, щоб був мир, свобода, і треба молитися, чекання молитися, просити Бога, щоб наші воїни вернулися. Молитовні зібрання, присвячені річниці від початку повномасштабної війни, відбулися і в громадах євангельських церков Тернопільщини. Нам важко сягнути за те, що відбувається свій Господь. Ісус, і Ти привів нас до цього місця, до цього часу, Ти був з нами. За словами єпископа обласного об'єднання Української церкви християн віри євангельської Віталія Яцюка, такі молитви були впродовж року і відбуватимуться далі. Ми віримо, що Господь є сильний дати нам перемогу, тому що ми боремося проти зла, ми боремося проти неправди, яка йде з цієї країни. Ми ніколи не приймемо цього зла і цієї неправди. Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.